Шановне зібрання, я щиро вітаю вас, мир вам. Вже в нас така добра традиція на молодіжних з'їзних, що 3-4 години це стабільно. Я думаю, то традиція не помішає. Ми раз в місяць з'їжджаємося. Ні, такого мотива не було. Я вам секрет скажу. Сьогодні молодь кар'єрний навіть фуршет приготовила. Так що не спіши Дождіться кінця проповіді. На заключення служіння ще звернемося до джерела Божого благословення, до Слова Божого, і покладемо його в основу нашої молитви і також і в основу життя бо це слово. 1 Царев, 23 розділ раздел. Я буду читать и российский текст. «И известили Давида, говоря, вот филистимляне напали на Киил и расхищают Гумна. И вопросил Давид Господа, говоря, иди ли мне, и поражу ли я этих филистимлян? И отвечал Господь Давиду, иди, ты поразишь филистимлян и спасешь Киил. Но бившие с Давидом сказали ему, вот, мы боимся здесь, в Иудее. Как же нам идти в Кииль против ополчения филистимской? Тогда снова вопросил Давид Господа, и отвечал ему Господь, и сказал, «Встань и иди в Кииль, ибо я предам филистимлян в руки твои». И пошел Давид с людьми своими в Кииль, и воевал с филистимлянами, и угнал скот их, и нанес им великое поражение, и спас Давид жителей Кииля. Когда Авиафар, сын Ахимелеха, прибежал к Давиду в Кииль, то принес с собою и Ефод. И донесли Саулу, что Давид пришел в Кииль, и Саул сказал, Бог предал его в руки мои, ибо он запер себя, вошедший в город с воротами и запорами. И созвал Саул весь народ на войну, чтобы идти к Киилю, осадить Давида людей его. Когда узнал Давид, что Саул задумал против него злое, сказал священнику Авиафару, принеси Ефод. И сказал Давид, Господи Боже Израилев, раб твой услышал, что Саул хочет прийти в Киель, разорить город ради меня. Предадут ли меня жители Киеля в руки его, и придет ли сюда Саул, как услышал раб твой? Господи Боже Израилев, открой рабу твоему. И сказал Господь, придет. И сказал Давид, придадут ли жители Киеля меня и людей моих в руки Саула? И сказал Господь, предадут. Тогда піднявся Давід і люди його около 600 человек, і вышли из Київ, і ходили, где могли. Це слово до покаяних. Хто ще не покаяний, то сьогодні багато було сказано про те, як є цінно бути спасенним. Це саме дороге, що ми маємо, це життя вічне, це саме дороге. Це вже слово для спасенних. Ми вже вчимося, ми ростем, ми мужаємо. В цьому розділі я бачу ніби якийсь такий парадокс. парадокс. Бог з Давидом близенько. Бог помазав Давида на царя. Бог відповідає Давиду. Бог допомагає Давиду. Він пішов і мав успіх. Він виграв битву. Бог відповідає Давиду. Ми бачимо Бог з Давидом. Все нормально. Іншу картину бачив: ніби Бог закриває лице. Давида переслідує. Давид гонимий. Давид публічно в держави ну, від Усаула і його змі Давид злочинець. Давид біжи. Немає гаранту на захист. Ціль фізичне знищення. З ним Бог все так гарно, Бог йому відповідає, так зупини Саула, Бог. так зупини Саула. Ніби не бачить, що Саул з нього іздівається, бігає за ним, хоче зловити його, вбити його. Він зда... образно кажучи, Бог з Давидом бігає, втікає десь. І з Давидом Давид біжить Бог з ним. Бог, так, так зупини Саула. І я так собі роздумую, ну чому так себе веде Бог? Йому ж Саула зупинити було, ну це легко і просто, бо він Бог. Але чому саме себе він так веде? І знаєте, я переношу це в наше життя. Я зараз кажу дуже знайомі речі. Я думаю, і ви так, як і я, дивлячись на своє життя, в деяких сферах життя нашого. Областя. Ми можемо Бога бачити ясно, бо бачити Його славу, Його присутність. Це Бог в моєму житті. Це Бог в моєму житті, це Бог в моєму житті. Це Бог зробив в моєму житті. Але є такі сфери нашого життя, де ми, аналізуючи, дивимося, так зовсім Бога не бачу. Зовсім його не бачу. Чому ти тут мене не підтримав? Чому тебе тут не було? А чому ти тут не обізвався? А чому ти тут сон не дав? А чому це в мене трапилося в житті? І це трапилося в житті. І ми ніби розбиті. З однієї сторони, ну, все нормально. Дав життя вічне, Хрестив Духом Святим, я в церкві, несу служіння. Ну, ніби все нормально. Як брат проповідував буквально великий гріх не дякувати, і то так потужно потрібно дякувати. З іншої сторони. Я як злочинець, ніби, ніби щось у мене проблеми з Богом. Щось він мене не виручає, не спасає, я не бачу його. Так і це в Давида говорить, відповідає іншої сторони. Та він в бігах. Нема ніякого захисту. І мало того, знаходячись в цих бігах, він повинен вести себе правильно. Коли він повів себе неправильно, він був жорстко покараний. Коли не втомився бігати від Саула, він, врешті, решка, та, та колись він мене зловить, та й буде мені кінець. Піду я геть з держави Ізраїль, і пішов в землі Філістимські. І коли він ішов з філістимлянами воювати з Саулом, що трапилось? Сікелах. Був спалений, розграблений, все було втрачено. Приходить попелище зустрів. Бог з ним я бачу строгий. Він в гонінні, він в бігах. І коли він допускає помилку, Господь його тут же карає і жорстко карає. Знята охрана з дому. І прийшли люди, ограбили, забрали дітей, жінок. І жінок і дітей його друзів спалили. Він приходить по плищі. Деякі з друзів його навіть хотіли його побити камінням. Питання: Бог, де ти? Тут ти є, а тут прям диявол терзає мене. Спалене місто, нема жінок. Вони ж то не знали, що вони живі. Вони, напевно, думали, що з ними те, що і Давид робив, коли ходив воювати тайно. Він за собою сліди замітав, щоб до філістіля не дійшло, що він там нищив ціле міста. Напевно, хтось знищив так само його сім'ю, родину. І мужики плакали. Сильно плакали. Тут Бог є, тут Бога нема. Як пояснити це? І це з людьми Божими, з людьми Божими. Бог ніби ховає лице своє, мовчить, не відповідає, небомідне. Господи, коли кінець настане цьому? Я тобі дякую, що ти тут зі мною. Все чудово, ти зі мною. Я, я радію, но тут я тебе зовсім не можу знайти в цій стороні життя. Яка відповідь на це? Відповідь дуже практична. Я знаходжу відповідь цим роздумам вслідуючому. Коли всіх нас Бог спас, це така радість, коли в нас народжується дитина. У нас велика радість, правда? Брат говорить за тих, що небажані родились. Норік теж каже, небажані родився. Я дякую Богу, що я в сім'ї восьми і бажаний родився. Так, класно. Хоча диявол теж мене тірзав, Знаєте, говорили, там, де я чую, де учиться сині дочки, на том точка, то я собі, ну, диявол мені підводив риску. Бачив, ти ніхто, зовуть тебе нікак. Перший, другий третій це ще люди. А останні це розводні щити, гризуть, хребет, батьковий. Знаєте, як говорили? Що ти цю ніщиту розводиш? На матер указали, як хочеш. Мене це дуже довго пресувало, коли почуття власної гідності не зцілив мені Господь. Коли він мене зцілив, тоді я почав вільно дихати. Хоч батьки мені цього не казали, але диявол долбав голову. мені це. <кхух> Було важкувато. <кхух> Вертаємося до теми. Коли в нас народжується дитинка, ми радіємо. Навіть <кхух> радіють ті, хто і помилку родить, да? хіба вже дуже жорсткі не радіють. Да? Але ми всі ж демо. Що дитинка буде розвиватись як розумово, так і фізично. Ми всі ждемо цього, що дитинка буде розвиватись як розумово, так і фізично. І як Бог казав до Ізраїля, я кажу, як батько сина тебе вчу, ми всі ждемо цього. І коли це є, дитя розвивається фізично, норма, розумово, норма, а то ще й найуспішніша дитина в класі. О, як це приємно батькам! Коли трапляється збій, чи фізично нема розвитку, чи розмови не досить розвиток, ну це печаль. Печаль така, що слів нема. Це велика печаль. І посустрадати може той, хто мав це це велика печаль. Це дуже велика печаль. Знаєте, і Господь те саме зробить з нами. Те саме робить з нами. Коли ми народили сім'ю Божу, Він ростить нас, щоб ми не були парникове розціння. Він ростить нас. Коли він Давида вибрав на царя, помазав на царя, і ми тепер цари священники хто покаяний, ми цари священники коли він помазав на царя, він спеціально кидав його в ці умови, дозволяв бути цим умовам. Дозволяв Саулу бігати з ним, шукати його, вбивати його, дозволяв йому попадати в такі казусні ситуації, що він перед Анхусом мусив прикинутися, що він взагалі безумний слюну пускав. Бог це все дозволяв. Чому? Закалка. Наука, ріст, тренування, шліфування, щоб він виріс у повну міру росту Христова. І це вже велика зрілість, наприклад, Саул лежить. Так вбий його. Авеса, за якого сьогодні говорив проповідник. Авеса. Такий сильний 300 людей сам переміг. Шепче Давидові на ухо, дозволяй його зараз одним ударом до землі, отут приколю, і вже нема цієї людини, яка тебе шукає. Це вже зрілість не мстити. Сильні не мстять. Слабі мстять. Це вже зрілість, це вже рівень, це вже не перший клас. І Давид ці уроки засвоював, засвоював, засвоював. І коли він був як потрібно приготовлений. Пізніше що? Повнота благословінь. Людина, одна із великих людей з Ізраїля зробив могутню державу. Саул його в ці жорна Бог не кидав. Він не був в цих жорнах. От такий собі велетень, дядило таке здорове. Помазали його в царя. І що? І що? Асібячина, адсібячина, своє волі, прихоті свої до добра не привели. Ця людина загинула. Коли він Давида пустив на ці жорна, його випробовував, закаляв його, тренував його. Давид ріс цих тяжких. От тоді він був цар, слухняний Богу, шанував Бога, правильно себе вів до кінця своїх днів, ну, крім там з Урією, так, з Вірсавією. А та людина прекрасна. Дорогі друзі, я хочу потішити цим словом тих, хто, можливо, так само думав, як я говорив на початку. Тут бачу Бога. І тут Бог мені поміг, і тут, і тут, і тут, і тут багато милостей. А тут, ніби я сам живу і б'юся з дьяволом тільки сам. Я хочу сказати, це робота Бога над вами. Господь учить вас, гартує вас, тренує вас, щоб ніколи з вами не сталося, як сталося євреям 5:12. Ми читаємо, судячи по часу, вам треба бути вчителями. А ви каже, дітвора. Яке це горе? Яке це горе? Слів нема пояснити, яке це горе? Це називається проклята земля. Сіяли, сіяли, інвестували, інвестували, сіяли, а результат ноль. Дітвора. Або 1 Коринтян 3, Павло каже, я не міг з вами говорити як з дорослими, як з дітворою. Я молоко вам давав. Ви були нездібні чути. Знаєте, коли людина духовно не зріла, коли людина духовно не стверджена, Господь не може її вживати на всяке добре діло. І тому я тільки одним оправдовую: чому віруючі страждають? Чому віруючих, буває складне, якесь обставини, життя, непорозуміння? Ну, це може вилізти де хоч, якась така трудність, то там, то сям. Ну кож, кожен Бог спрацює з кожним персонально. Він не то, що з толпою говорить, з кожним персонально. Чому? Відповідь лише одна: школа. Боже, якщо, звісно, явний гріх і карання за гріх, тут питань нема. А якщо ну, ніби людина дивиться за собою, слідкує за собою, щоб життя було праведне, святе, старається, і Біблію любить, і молитву, і, і така людина ну, прекрасна. І раптом пояснення лише одне школа. Господь веде до зрілості. І коли вже Він здав всі екзамени. Давид здав всі екзамени, що хочу підмітити. Коли вже він був обраний на царя, тобто Господь досягнув в ньому, що він хотів, і був поставлений на царя, тоді повнота Божа хлинула в його життя. Повнота Божа. Вже він тоді мав комфорт, безпеку. Ну, все він мав. І владу, і багатство. Все це чоловік вже мав. Коли здав всі екзамени. Коли здав всі екзамени. І я закликаю дорога молодь. Що би не було у вас на навчаннях, на роботах. Де ви є? Що би не трапило щось таке ну, досить несправедливе, якась така зла шутка над вами зіграла, щось, ну, щось таке погане. Я закликаю. Завжди залишаємося номер один. Святими. Номер два. Виховуємо в серці своєму довіру до Бога. Оце як в Іова було. Добре його вдавав, вдавав Господь Його, каже, приймали. Зле послав, що він сказав дружині? Приймаю хай його ім'я благословенне. Він знає, що робить. Ой, яка довіра. І він був прав. Язичу молодь, закликаю, що би не було, лишайтесь святості. Не кидайтесь гріх, лишайтесь святості. І номер два, виховуйте в душі своїй, розсіть в душі своїй, корміть свою довіру до Бога. Що, як сьогодні братик читав Єремії 29,11, все содействує ко благу. Чому? Бо Він має наміри нам на добро. Хоч, може, ми спочатку не бачимо ніякого добра, а в результаті добро. І я закликаю до глибокої довіри у всіх, тому Господь. До Ісаї каже, цей вірш читаю, і ми молимося. Оце цей вірш відноситься до цієї ситуації. Якось я раніше не розумів, ну, до чого цей вірш відноситься. Ось до чого він це відноситься, цей відноситься вірш. І Так, Ісаї. І ми звершимо заключну молитву, молитву вдячності. Добре, що гетцівська біблія. Я знаю, що він вліво внизу написаний цей вірш. Сейчас найду. <coughs> И я веду тебя по тому пути, по которому належит тебе идти. А ну компьютерщики, нашли быстрее. По симфонии. Не-не-не-не, сейчас. Напевно, я хвилююсь. Дивлюсь, ниже вище не дивлюсь. Так говорить Господь іскупітель Твой, святої Ізраїлів: Я, Господь Бог твой, навчаючи тебе полезному, ведущий тебе по тому пути, по котрому должно тебе іти. Оце Божа участь в нашій долі. Амінь.